Що стосується подій Мукачева, цілком очевидно, що ці події схвилювали, не залишили байдужу жодну людину в Україні. Я думаю, що відповідь на питання, що відбувається в Мукачеву, очевидно. Мукачевські події – це розплата за те, що за півтора роки в країні нічого по великому рахунку не змінилося. Корупція як була, так і є. Корупціонери-контрабандисти як сиділи, так і продовжують сидіти. Кримінальні клани, які заробляли сотні мільйонів доларів на контрабанді, продовжують це заробляти. Це відповідь на питання, чому через півтора роки після Майдану ніхто не покараний, чому через півтора роки після Майдану злочинці з банди Януковича, у тому числі і Бойко, і всі інші, ховаються за депутатськими мандатами, чому Клюєви втекли, одні заховали за депутатськими мандатами, інші потікали за кордон, бо їм дали можливість утекти. От чому в Мукачево відбуваються ці події. Тому це виклики для всієї країни. І це вимога, яка дає можливість або сьогодні радикально міняти правоохоронні органи, або ми втратимо просто державу. Що ми вважаємо треба робити? Ми не просто підтримуємо ідею по тимчасовій слідчій комісії, ми зареєстрували проєкт постанови про створення тимчасової слідчої комісії по з питань розслідування обставин та встановлення причин збройної сутички, що мала місце 11 липня 2015 року в місті Мукачеву Закарпатській області та спричинила тяжкі наслідки. Ми звертаємося до членів всіх фракцій надати пропозиції до складу цієї комісії, щоб ми завтра її невідкладно проголосували. Так само, як ми підтримуємо пропозицію завтра невідкладно проголосувати комісію по Майдану, по розслідуванню злочинів на Майдані. Це ганьба. За півтора роки український парламент, де є 300 голосів проєвропейської коаліції, не здатен проголосувати комісію по розслідуванню злочинів на Майдані. Так само, як є ганьбою, коли бездіяльність Генеральної прокуратури приводить до того, що ніхто досі не відповів за ці вбивства на Майдані. І тому сьогодні продовжуються вбивства в Мукачево і в інших містах. Які наші пропозиції? По пунктам. Перше. Ми вимагаємо від парламенту невідкладно прийняти рішення про відставку генерального прокурора. Ми зібрали станом на сьогоднішній день 73 підписи за відставку генерального прокурора. Втеча братів Клюєвих. Арешти керівників Генеральної прокуратури за хабарі, яких призначав генеральний прокурор. Що треба ще для того, щоб нарешті зрозуміти, що має бути нове керівництво Генеральної прокуратури. Я звертаюся до колег, керівників фракцій коаліції, які відмовилися підписати проєкт постанови про відставку Генерального прокурора. Блок Порошенко, Батьківщина, Народний фронт, шановні колеги, давайте не боятися приймати рішення і брати на себе відповідальність. Скільки ще треба вбивств в країні, скільки ще треба, щоб втекло злодіїв і корупціонерів, щоб ми нарешті зрозуміли, що керівництво Генпрокуратури має бути зовсім інше. Саме тому ми не голосували за цього генерального прокурора. Саме тому ми в лютому місяці вас попереджали про те, що цей генеральний прокурор нічого хорошого не дасть. От те, що ми сьогодні маємо, це відповіді на ті питання, які ми піднімали.